Звати мене Литвин Сергій. Тут відбувається зараз підготовка гуманітарної допомоги для відправки в Україну. В тиждень відправляється в середньому 15 вантажівок. Це плюс-мінус 20 тонн кожен. Ці всі товари беруться від наших друзів, бельгійців, від інших людей, які проживають на території Бельгії, на території Голландії, Франції. Вони це зносяться сюди, ми, люди, волонтери, це розбирають по певним категоріям. Все складається в картонні коробки або в мішки спеціальні і на палети, і потім палети безпосередньо завантажуються у вантажі. Ну, цей список цих товарів, які потрібні в Україні, був викладений ще в свій час на сайті посольства України в Бельгії. Пізніше він був трошки скоригований нами особисто тут також. І чому? Тому що ми отримуємо певні замовлення від бійців, від лікарів, які працюють безпосередньо, деякі на передових, деякі в шпиталях. І на основі цього збираються якраз ці товари і сортуються, і продаються. Ліки, також одежа. Одежа дитяча різна, жіноча. Ми переважно більше концентруємося на чоловічій одежі, тому що чоловікам зараз найбільше там потрібно в Україні, для того, що йдуть в армію, можливо, там воювати. А дитячу відправляємо дуже мало, стараємося притримати тут. Чому? Тому що багато біженців з України, які зараз знаходяться на території Бельгії, їм також потрібно це буде пізніше роздати. Тільки одне питання, що зараз ми ще шукаємо локацію, де це все буде відбуватися. My name is Shibayama. We came from Japan. We saw some news, and like our kids, very small kids crying and feel very sad. So we try to help. Yes, for kids, some toys. I'm Sergio. Actually, we are putting all the goods. We are trying to have a complete truck with different goods inside. So medical stuff, also for the army, goods like food and so on. So it's really miscellaneous trucks. Daily, but it depends, it's around 10-12 per week. Yeah, actually, for the moment, we are trying to raise funds around, and because each shipment costs around 1,400 euro, so for each travel, and because we arrive inside Ukraine, we do not stop ourselves to the border. We really enter in Ukraine, and we have five different dispatching center, working for an international organization. What organization? It's ICMPD. We are working on migration, but I'm here at a private title. So. Alors en fait ici, tous les donateurs viennent ici dans le dépôt. Tout se passe bien. Il y a une très bonne organisation. L'organisation a été faite par les responsables qui viennent d'Ukraine avec l'ambassade ukrainienne. Et tout se passe bien. Et tous les bénévoles viennent donner un coup de main tous les jours de 8h à 20h, y compris le week-end. Le gouvernement belge a mis à disposition ce bâtiment qui est le bâtiment le Palais 11, où tous les donateurs viennent ici et tout se passe bien comme il se doit.